Упродовж двох вихідних днів запаморочливі видовища демонструватимуть раліїсти. Чемпіонат України з гірських перегонів стартує від міста Турка. По-своєму драйвові старти, хоч і в менших масштабах, у суботу відбудуться у Стрийському парку. Там діти змагатимуться у їзді на біговелах, триколісних велосипедах і залізних конях дорослих конструкцій. Також у суботу та у неділю умільці мірятимуться силами у ще одній автодисципліні – дріфті. Побачити зблизька стартовий етап національної першості можна буде на майданчику біля арени «Львів».